Рекламу рейсів до Росії можна побачити чи не на кожному автовокзалі області. Одну з таких помітив депутат обласної ради Сергій Кривешко і вирішив, що повідомлення такого роду потрібно заборонити, і подав звернення на розгляд депутатам обласної ради. В квітні ініціативу не підтримали, і от минулого тижня колеги таки проголосували за. Коли я об'їздив передовою, побачив, що в ніяких людей навіть води немає попити, да, а в ніяких немає що їсти. І коли я приїхав, подивився на ці бігборди, ну 6 на 3 – це нормальні бігборди. Може, хтось на цьому нормально заробляє, ну це не нормальна ситуація. Якщо хлопчики 18-20 років захищають нас з вами і гинуть, а інші на цьому заробляють, я думаю, що це неприпустимо. Ці маршрути відкриваються не в місті Вінниці, це відкриває Київ. Укртрансбезпека України. Як можна відкривати, якщо є заборона Міністерства транспорту, що скасувати всі перевезення до Криму, скасувати до окупованих територій, а на сьогоднішній день ми відкриваємо прямі рейси до Москви. Ну, я рахую, це ненормально. І хоча за рішення про заборону розміщення реклами пасажирських перевезень у російські міста на території Вінниччини депутати підтримали, подібні повідомлення і далі можна побачити на вокзалах. Адже відповідальності за порушення рішення немає, тож воно суто декларативне. Тим часом громадяни, які їздять до Росії чи проведжають туди родичів, вважають, що забороняти розміщення реклами не потрібно. Є більш вагомі питання, якими б мали зайнятися депутати обласної ради. Я рахую, що забороняти не потрібно і мішати людям для того, куди хочуть, хай туди їдуть, розумієте? Буде реклама чи не буде цієї реклами, якщо людина вважає це за потрібне, вона буде їздити. Якщо будуть у нас робочі місця, ніхто нікуди не буде їздити. Хай роблять робочі місця для всіх людей, щоб людина не їхала, кожен кидає свою сім'ю, чоловік жінку чи жінка чоловіка їдуть, щоб заробити і прокормити сім'ю. Це ненормально. Так що я вважаю, що реклама – це не головне. Головне, щоб наші депутати думали про наших людей. Попри те, що відповідальності за розміщення реклами рейсів до Росії немає, проте є органи, які контролюватимуть, аби рішення таки виконували. Місію покладено на департаменти житлово-комунального господарства та містобудування і архітектури. Олександра Попович, Олександр Малий. Новини телеканал «Вінниччина».